Шевченківський районний суд Києва виправдав Олексія Святогора. Його називають «догхантером», тобто людиною, що винищує собак. Суд не знайшов у його діях ознак кримінального правопорушення. Мовляв, репліки Святогора, які пропагують культ насильства і жорстокості стосовно безпритульних тварин, є усними творами. А за це у статтях, за якими його звинувачують, кримінальна відповідальність не передбачена. Процес тривав понад 2 роки. Нагадаю, Олексій Святогор – адвокат. Він неодноразово публічно заявляв, що вбиває безпритульних собак, зокрема, навмисно годує їх отрутою. Упродовж останніх 10 років проти нього відкривали кілька справ. За даними зоозахисників, чоловік вбив щонайменше 3 тисячі собак. Рішенням суду вони вкрай обурені. Почуємо. Пропаганды Святогор никакой не вел, животных он не убивал, ну просто ангел. Моему возмущению нет предела. Я не могу понимать этого решения. Понимаете, его абсолютно оправдали, абсолютно. Олег Валерійович, ви в курсі цієї теми, будь ласка, да, одразу за коментарем, чому так сталося? І які перспективи на дальші справи? Прошу. Це судове рішення розбило моє серце. Я коли сьогодні прочитав це повідомлення, у мене не було цензурних слів. Щоб сказати все про цього суддю, про Святогора там немає про що говорити. Це садист, це збочений, це вбивця. Я це особливо близько приймаю, бо я дуже люблю собак. Я її годую, в мене в машині завжди корм є. Всі знають, що коли я їду по дорозі, де б я не бачив собак, я зупиняюся, я її годую. У мене вдома безпритульні собаки. І тому, коли людина вбиває собак, котів, собак, бахвалиться цим, виставляє в інтернеті, створює мережі, залучає прихильників, і наш саме справедливий суд, реформований, розказує, що це його усні твори, за які він не несе відповідальність. Це не свобода слова. Це насильство. Те, що він робив, це вбивство. Країна, що це за країна, де суддя відпускає вбивцю? Де вбивця, садист і догхантер. Який він догхантер? Це вбивця. Сьогодні він вбиває собак, завтра він вбиватиме людей. І, може, вбивав людей. Тому я хочу сказати, що або це рішення буде скасовано, або я не виключаю, що люди просто самі вчинять над ним суд лінча. Коли не працює закон, то працює самосуд. Вони доведуть, що просто знайдуться. Я не закликаю до цього. Я закликаю, що працював закон. Але я просто знаю обурення людей. І просто це може дійти до самосуду. Угу. Тому я вимагаю від прокуратури, щоб вони оскаржили, опротестували це рішення суду і добилися реально тюремного терміну для цього збочинця і вбивці. Це Махатма Ганді казав, що рівень суспільства вимірюється поставленню до братів менших наших. Якщо вони бахваляться тим, що вони вбивають собак, що їм заважає людей вбивати? Тому цим злочинам повинен бути покладений край.